Триває масштабна повітряна тривога по всій країні. Ворог обстрілює нас різноманітними крилатими ракетами. Це в той момент, коли в рамках міжнародного обговорення української мирної ініціативи у Саудівській Аравії у місті Джидда зібралися представники більш як 40 країн світу. Ну і гучного публічного ляпаса своєю участю дав Москві Китай. Уже сам факт того, що Пекін буде обговорювати українську формулу миру там, куди Москву навіть не запрошували, очільник нашого МЗС Дмитро Колеба називає історичною перемогою. Про перший день зустрічі Олена Чернякова. Портове місто Джидда приймає міжнародні делегації зі Сходу та Заходу. Конференція радників з нацбезпеки і представників МЗС у Саудівській Аравії. Головна тема – питання миру в Україні. Офіційний Київ свої очікування озвучив. В першу чергу ми боремося за Global South, щоб всі погодились про можливість проведення установчого Peaceful Summit на рівні лідерів. Глобальних рішень не чекають у США. Делегацію з Вашингтона очолює радник президента Джейк Саліван. Я б не очікував чогось конкретного після закінчення цієї частини їхніх переговорів. Це все ще початок процесу. Та яку карту розігрує Саудівська Аравія? Адже вже вдруге вони залишають Росію за бортом міжнародних заходів. В этом году война выходит за рамками. В этом году уже всем стали понять, что действительно Путин неадекватный. А у Саудовской Аравии есть рычаги давления на Россию. Об'єднати полярності заради миру. Зустріч саудити довго тримали у секреті. Участь беруть як стабільні партнери Києва, ЄС, США, Британія, так і країни, які досі займали такий собі нейтралітет у несправедливій війні. ПАР, Єгипет, Індія, Чилі, Бразилія. Під питанням була присутність Китаю, але згодом заявили, від Піднебесної буде спецпредставник уряду з питань Євразії Лі Хуей. Тут Китай і мотивується власними інтересами. Китай претендує на статус лідера, на статус голоса країн глобального півдня, що Китай, як відповідальний лідер, як відповідальний гравець, все ж таки присутній. Україна, ініціатор зустрічі, учасникам привезла свою формулу миру. Делегацію очолив керівник Офісу президента. Команда останній місяць активно працювала, аби у Джидді досягнути щонайменше 3 цілі. Вибудувати єдине бачення формули миру, розподілити відповідальність країн у кожному пункті і основне – визначити, коли і де відбудеться саміт миру на рівні лідерів. Якщо Китай говорить про ядерну безпеку, то Китай абсолютно, наприклад, може бути співлідером у пункті номер 1 про ядерну безпеку. А якщо Бразилія переймається екологічними питаннями, вона спокійно може бути співлідером, співорганізатором у пункті номер 8. І це нормальна практика. Ми розуміємо різність позицій кожної країни. До Джидди Україна збирала радників у Копенгагені. Відтоді кількість країн зросла з 15 до 40, тобто майже утричі. Це представники глобального півдня, Сходу, Африки і Великої Сімки. Ми крок за кроком рухаємось до глобального саміту миру. Дуже важливо, що світ бачить. Справедливе та чесне завершення російської агресії дасть користь усім в світі. Потенційно майданчиком для досягнення миру і може стати Саудівська Аравія. Це означає, матиме вплив не лише у регіоні, як зараз, а на міжнародній арені. У цьому є головна зацікавленість саудитів у нашій формулі миру. Саудовская инициатива будет брать в основу формула мира Украины и Зеленского. У нее будет основы 4 пункта, я в этом уверен. Территориальная целостность Украины, ядерная безопасность, возвращение детей и компенсация. Нових посередників може отримати актуальне і проблемне питання зернового коридору, що є 3-м пунктом формули. Якщо б Китай наважився надіслати свої кораблі, наприклад, для супроводу тих вантажних суден, які б, власне, постачали цим морським шляхом. Утім, перспектива китайського посередництва усе ж сумнівна, як прогнозує експертка, і глобальні рішення на цій зустрічі. Це радше майданчик для звірення годинників між Сходом, Півднем і Заходом. Бо чи готові нині нейтральні країни обирати сторону у війні – питання. Занадто довго Росія будувала союзи на Півдні і Сході. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми – Україна. Марафон. Єдині новини.